Інна Моїсєєва, письменниця-журналістка. З 2004 року працює на телебаченні, обожнює читати. У декретній відпустці написала дебютний роман «Смак бунни». Вважає, що в житті все змінюється, лише любов до родини, країни, письменництва та кави є постійними. Доброго вам ранку. Доброго раночка. Класна така візитка полетілась, мені подобається, дуже дякую. Зазвичай люди більше дізнаються про себе от саме з наших візиток. Резюме життя. Резюме життя, так. І сьогодні ми будемо розповідати про ваш роман, і, зокрема, про презентацію вашого роману. Я би все ж таки більше зробила акцент на самій книзі. Про що вона? Як ви її писали? Бо зазвичай, здається, в декретній відпустці це майже неможливо, тому що завжди зайнято. У вас вийшло навпаки? Ламаємо стереотипи, просто криголамно. Ну, насправді, цієї миті, от зараз ми з вами розмовляємо про мій роман, про презентацію і все це в декретній відпустці, мені здається, я все своє життя чекала на цієї таку мить. Цієї декретної відпустки. І на таку мить, щоб все зійшлося докупи, зірки стали як потрібно, планети зійшлися. Це я вчора чоловіку своєму казала, мені здається, що я напередодні презентації відчуваю себе як напередодні Нового року, знаєте? Mm-hmm. Отаке очікування, отаке подарунки мої моральні такі. Як писали життєві. Роман, коли знаходили цей час? Чи ви однією ногою гойдали дитину, а іншу, а тут рукою записували? Я встигла дописати. Я почала писати ще коли працювала, все в мене було гаразд, я була дуже, мої мізки були завантажені лише роботою, а потім я взяла і захворіла. І так захворіла, знаєте, на вітрянку так, круто, ага. Захворіла в 30 років. І опинилася вдома, мої мізки розвантажилися, ліки мене заспокоїли, і мені наснився класний сон, емоційний, красивий, сюжетний. Я зрозуміла, що не просто якесь там, знаєте, щось підсвідомість мені розповідає про якісь мої проблеми чи бажання, а це сюжет. І я почала писати, не змогла просто не записати, бо дуже класні емоції були. І потім... Я так розумію, спочатку ви план накидали, що запам'ятали? Ні, я ніколи не накидаю плани. Ага. Це дуже такі, знаєте, професійні круті письменники таке роблять, а такі дівчата, як я, такого не роблять. І я дуже якось пішло, і були різноманітні періоди, коли там так, ні, щось таке відбувалося. І дописала я цей роман вже коли була... Так, народилася вже моя дитина. В перші місяці дитина багато спала, а у мене крутило на гормонах, знаєте, щось робити хотілося. І я дописала цей роман. Потім був тривалий період, коли я перекладала українською роман, тому що написала російською. Ну, російська вона така рефлекторна мова, розумієте, ми в дитинстві навчалися російською, тому так воно склалося, якось рефлекторно пишеться російською. Але я була дуже задоволена тим, що дуже швиденько у мене все вийшло з видавництвом. Я купила, ви там показували у візитці такі книжечки гарні лежали. Це Львівський форум видавців був цього року. І там теплі історії до кави лежали поряд із моєю чудовою книжечкою «Смак бунни». І саме ці теплі історії, які я купила для себе для відпочинку, розвантаження під філіжанку кави, я побачила, як класно зроблена ця книга. Ну просто вона така, ну як подаруночок, вона смачненька, гарненька і тепленька. І я думаю, я хочу у цьому видавництві, аби моя книга була видана. Відкриваю, читаю Bright Books. Ага, пишу їм з електронної адреси. Вони кажуть, нормальний роман, присилайте повністю його. Я відіслала, кажуть, все круто, все класно, можете українською перекласти, бо зараз в Україні, і для мене це приємна новина, дуже затребувана саме сучасна українська література. Люди хочуть читати рідною мовою. Це просто супер. Я сказала так. Нормально, чому я так? Хочу, я дійсно хотіла, чомусь так рефлекторно писала російською, але хотіла українською. І це таке бажання на бажання накладається. Я переклала, звичайно, видавці дуже, редактори дуже грамотні, дуже професійні. Вони так перепрацювали зі мною, вони мене коригували, бо я не дуже, знаєте, не змінила повністю те, що було спочатку? Ні, але вони мені запропонували розширити географічні моменти, тобто я
я там десь про Київ написала, але трохи написала про інші країни, там головні герої подорожують багато, але дуже так, знаєте, скромно написала про місце, де всі події відбуваються. Вони питають, ви якесь конкретне місце описували? Я говорю, так, я Миколаїв описувала. Вони кажуть, так напишіть, що це Миколаїв. Додайте щось таке географічне. Я б то не сказала, щоб сам супер круто я додала щось географічне, але я додала дуже емоційне ставлення до Миколаєва. І те, що тут багато усміхнених молодих, красивих облич, і те, що це таке стародавнє, класне місце, і те, що там місце, до яке головна героїня хоче піти працювати, це реальне місце у нас є в Миколаєві таке. Ну, ще зацікавили, так. Що ж за місце таке? Так, ну є таке, будете читати, дізнаєтесь. Ну, просто це дійсно така дуже емоційна річ. Задовго чекала я саме на видання, бо ці всі процеси швиденько прийшли, а на видання чекала задовго, але, мабуть, всьому свій час, тому що зараз ідеальний просто час для того, аби презентувати свою книжечку, якось так, знаєте, підросла до цього моменту і дуже тішуся зараз. І чому має таку назву «Смак бурни»? Ой, це також трохи перероблений варіант моєї першої оригінальної назви, але мені здається, він краще, ніж за оригінальний. Також була буна, але була у мене горня, чашка буни, горня буни. Але видавці вирішили, що смак буде більш, ну, більш тонкий такий варіант, і мені здається, так. Смак, бо це смак, розумієте, всього того, що тут написано тут, про пристрасть, подорожі, каву і справжнє щастя. І бунна, дійсно, вона смак всього цього. Чому бунна, коли прочитаєте, зрозумієте, що це нічого такого суперсекретного, це просто одна з назв... Наче ви це розказуєте. Одна з назв дуже відомої штуки такої. Але назва ця саме така, тому що це не просто та штука, яку ми щодня маємо в своєму житті. Це уособлення стилю життя, надзвичайного ставлення до життя, незвичайного споглядання з незвичайного боку на це життя. Розумієте? Це про щастя, про те, що, ну, як я вирішила, коли писала цей роман, я додумалася до того, що... Головна думка, так? Ну, мені так здається, я намагалася це продемонструвати, те, що людина, коли не знає себе, от вона не знає, хто вона така. Вона знає, яка вона для батьків, для друзів, для шефа, для всіх-всіх-всіх, для всього світу. Але хто вона саме така? Ну, щиро, хто вона така? Коли людина цього не знає, вона не може бути щаслива в шлюбі, вона не може виховати дитину, вона не може бути справжнім другом, вона, в принципі, і справжнім професіоналом не може бути, бо вона не щира у своєму ставленні до роботи, яку вона робить, розумієте? Бо вона не знає, чи дійсно їй це подобається, а коли це не дійсно подобається, це не на 100%, і це не щиро, і це неправда, і це не успіх. Хто був першими читачами, першими критиками? Ой, першим читачем були три особи. По-перше, це мій чоловік, бо мені дуже було важливо, щоб саме чоловік прочитав цей роман, щоб він не був такий рожево, якийсь там такий рюшевий, якийсь такий так, солоденький, ванільний. І його думка була дуже такою важливою для мене, бо він сказав, що йому дуже цікаво, і він хоче перечитувати його, розумієте? Це, ну, так для мене просто було зверх, така дуже новина. І читали ще мої близькі дівчата, які люблять читати, які знаються на літературі, і вони багато читають. Тому я підсунула свою у порівнянні з іншими, щоб вона була нормальна чи ненормальна. І, ну, зачепило. Бо, мені здається, ще воно і зачепило, тому що окрім головних персонажів, які наснилися мені, так, і вони такі віртуальні у мене, ті персонажі, які представляють їх родини, яких друзів, рідних, спогади, які вони розповідають, вони на 80% реальні. Ну, тому що так склалося. У мене є чудова подруга, яка ділилася своїми
мріями, бажаннями, якимись такими інтимними речами в плані мрій. І вона настільки мене зачепила цим прагненням, хоча вона до певної міри розуміє, що, можливо, це цього не буде в її житті. І це мені настільки зачепило, що мені захотілося, аби частково ці її мрії втілилися. І я сіла, почала перечитувати те, що я написала, і у мене з'явилось ім'я головної героїні, у мене з'явилась її мама, її брат, її татко, епізодично, але вони... Вона про це знає? Так, вона знає. Я їй написала, що почитай, якщо ти проти, якщо тобі якось не подобається, я все розумію, я перероблю, це для мене не проблема, але мені хочеться, щоб саме так звали цих героїв, щоб це було для тебе в якоїсь паралельному світі, воно було реальним для тебе. І вона дуже була вдячна за таку можливість, аби у книзі жили так оці персонажі. І головний такий момент, про що я хочу сказати у своїй презентації, це там йдеться про дідуся головної героїні, про те, що він незвичайна, надзвичайна особистість і дуже талановитий митець. І вона пригадує, бо його вже немає. І це реальна людина, це херсонський художник Олександр Бережний. Я коли з ним працювала, коли працювала на херсонському телебаченні, робила з ним дуже круті програми. Він просто неймовірно захоплююча людина і захоплива людина. І коли я писала про картини, про живопис, про цього дідуся, там єдиний момент про Мадагаскар, це я вигадала, а все інше було реально. Зараз все про спойлеримо, все розкажемо. Ні, там не про спойлери, це такі просто деталі, а головний сюжет там, навіть якщо я скажу, з чого починається, з чого все розвалилося, це також не буде спойлер, тому що, мені здається, цю книгу читати варто задля смаку, розумієте, цієї буни з життя, для того, аби отримати якусь філософію щастя і розуміння того, що не треба поступатися чимось важливим у своєму житті, не треба підлаштовуватись під когось у цьому житті, бо якщо ти не будеш самим собою, ти не будеш ніким у цьому житті. Ну нереально отримати щось круте, якісь злети, якісь такі речі гарні у своєму житті, коли ти нереальний, розумієте, коли ти такий для всіх прилаштований. Я так розумію, роман буде цікавим як чоловікам, так і жінкам. Я сподіваюся, бо там дві паралельні лінії йдуть. Саме його та її лінія. Вони рівнозначні. І ось зовсім скоро в Миколаєві відбудеться презентація. Я знаю, що ви зараз презентуєте і в Миколаєві, і в Херсоні. Так. Ви так? Така географія. Все ж таки в Миколаєві. Коли, де можна буде подивитися, ближче познайомитися, погортати сторінки? 28-го, це вже цей четвер, у бібліотеці для юнацтва Миколаївській обласній, дуже гарненькі, такі компактні, такі затишні бібліотеці, о 17-й. Я так намагалася, аби так і студентам, і працюючим людям було більш-менш зручно прийти. І я хочу, аби це не була офіційна подія, аби це було так, що люди по-домашньому приходять до мене у гості, і це буде така камерна ситуація, розумієте, коли люди зможуть подивитися прикольне відео, надихнутися, попити чай та каву, пограти в ігри зі мною, бо я хочу дуже розіграти одне з моїх книжок, таку невеличку вікторину зробити. А відео це буде... архівне? Ні, це живопис, невеличке відео щодо живопису Олександра Бережного, аби мої гості зрозуміли, чому я так про це пишу, що мене надихало. І про буде буктрейлер, який я зробила сама, дуже хвилювалася, і мені здається, що зараз без буктрейлеру просто неможливо презентувати книжки. Ми вже такі, знаєте, люди. Нам треба не лише почитати, треба ще надихнутися для того, аби почитати щось, бо величезна кількість літератури, матеріалів і так далі. І буде просто приємна музика, знаєте, в ритмі босанова, щось таке. Таке от романтичне, релаксаційне, бо люди з роботи прийшли, і ще не кінець тижня, але вже і не початок тижня. Початок тижня, так. Щось таке, щоб люди вийшли так, усміхаючись, розслаблено, пішли додому, взяли мою книжку і провели вечір приємно. А можливо, купили комусь на подарунок, бо свята йдуть вже. І сам вигляд книги, не наче вона, як листівочка. Листівочка, так. Я саме так і хотіла, аби вона була така дуже подарункова, приємна, світленька, позитивна, аби взяв
початок вручки. Розумієш, що ти коли прочитаєш, щоб там не було спочатку, всередині, наприкінці буде все дуже круто, і я цю книжку покладу десь біля себе. Можливо, якщо дозволяє кухня, я буду пити каву та перечитувати вранці якісь місця обрані, або я буду лежати з пледиком, якийсь шотландським, мабуть, бо там про Шотландію йдеться. Буду там пити чай або кавку, або какавку, або щось таке з маршмеллоу, бо там моя гриня також полюбляє це діло гріховне. От, і там є і інтимні моменти, але без фізіологізму, лише емоційні. І це був... Зараз точно вже почнемо. Я так описала, описала, зацікавила людей. Можу багато говорити. Дякую вам, що на цей тему. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Інна Моєсєєва. І ми спілкувалися, власне, дізнавалися більше про роман «Смак бунни». Що насправді це за бунна? І чому так називається роман? Ми, в принципі, майже розповіли. Все ж таки, більше потрібно дізнаватися із самої книги. Не розповіла, не вколітися. Майже. Я вже трішки здогадуюсь, що це таке. Чи здогадуєтесь ви? Пишіть нам коменти, будемо разом розгадувати цю загадку, я б навіть сказала. Так. Дякую вам ще раз, що ви до нас завітали.